У Ковальській місцевій прокуратурі правоохоронці затримали жінку, яка намагалася дати хабар прокурору. Той від пропозиції відмовився і повідомив про інцидент вищому керівництву. 15 тисяч гривень громадянка надавала процесуальному прокурору за те, аби він вирішив питання про перекваліфікацію вчиненого її родичем злочину з тяжкого на менш тяжкий. Зараз тривають першочергові слідчі дії, після яких і буде вирішено питання про повідомлення жінці про підозру в наданні неправомірної вигоди. Це кримінальне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Тепер жінці загрожує покарання, позбавлення волі на строк від 4 до 8 років із конфіскацією майна. У прокуратурі Волині кажуть, такі випадки не поодинокі. Учора набув законної сили вирок громадянину, який так само намагався підкупити прокурора, і громадянина засуджено до реальної міри покарання до 4 років позбавлення волі.